Кількість поранених у російській Пермі зросла до 15. В одній зі шкіл учені-випускник влаштували різанину. Вчительку і двох школярів ушпиталили. Зупинити хлопців намагалися інші учні і вчителі. Один зі свідків сказав, юнаки зайшли в кабінет до четверокласників і напали з ножами на вчительку, а згодом і на учнів. Також додав, один з хлопців раніше стояв на обліку в психдиспансері. Підозрюваних затримали, проти хлопців порушили кримінальну справу. Спершу ЗМІ повідомляли, що на школу скоїли напад двоє невідомих в масках, потім цю інформацію спростували.